Ні скороченню проміських потягів. Голова області Юлія Світлична вирішила проблему, пов'язану із курсуванням електричок сполученням Харків-Козача-Лопань. Нагадаємо, напередодні керівництво Південної залізниці зменшило кількість проміських поїздів на цьому напрямку. Розбирались у ситуації наші кореспонденти. Новину про те, що курсування приміського потягу Харків-Козача-Лопань, який відправляється о 23-й годині, хочуть скасувати, мешканці населених пунктів, через які він проходить, дізналися на початку травня. Ця новина шокувала людей, адже для мешканців деяких сіл це єдиний спосіб дістатися до міста. Транспорт, куди доїхати, навіть в ту же аптеку. Піти скупитися, у нас немає другого транспорту. Відмінити – це дуже буде погано. Людям нічим буде забиратися з роботи. Електричок дуже мало. І дуже незручно. Багато по роботі треба передвигатися залізничним транспортом, а їх зовсім мало. Багато електричок хотіли відмінити. Бажано, щоб ще додавали навпаки електричок. Проблему пообіцяла вирішити губернатор області Юлія Світлична. Звернувшись до адміністрації, нас запевнили, що всі маршрути залишаються на своїх місцях. Як ходили, так і будуть ходити. Юлія Олександрівна запевнила це, коли приїжджала з особистим візитом до селища Слатине. Також запевнила людей, що всі ці маршрути, і вона візьметься на чіткий контроль, залишиться на своєму місці. На Південній залізниці розповідають, у Харківській області 180 рейсів приміських потягів щодня. З них хотіли закрити всього 8. Зокрема, йдеться і про потяг у напрямку Харків-Козача-Лопань, який відправляється о 23-й годині. Та після втручання Юлії Світличної всі рейси залишили. Пообщались, знайшли спільні точки соприкосновення, спільні виходи з ситуації знайшли. І ми побачили, как говорится, что можно будет сделать, поэтому с 1 числа ни один рейс не был отменен. Тот график движения, который осуществлялся до 1 июня, он на сегодняшний день полностью заполняется. И, по крайней мере, в ближайшее время, благодаря этим действиям, мы отменять ничего не будем. Сьогодні електрички ходять у звичному режимі. Електрички, які були відмінені, от, наприклад, та, що в 12-14 з Харкова, вона вже є в ходу. Ну, та так. Цією електричкою тільки користуємося днем. Ну, зараз вроді сказали, що все, слава Богу, будуть електрички ходити. Ну, так що, хорошо, тепер буде вроді нормально все. Крім того, триває ремонт дороги у напрямку Дергачі-Казача-Лопань, яке має протяжність понад 30 кілометрів. Саме через жахливий стан дороги рік тому припинили їздити автобуси. Благодаря Харківській обласній адміністрації, губернатору нашому, дорога відновлена, капітальний ремонт, як ви бачите, і буде відновлено маршрут автобусів Харків-Казача-Лопань. Це буде дуже зручно для людей. Незабаром у людей з'явиться альтернатива приміським потягам. Зусиллями губернатора місцеві зможуть обирати зручний для себе транспорт автошляхом чи залізницею. Юлія Котелевська, Макс Артамонов, вечірні новини.